нас це вже навіть не другий, і не третій, і не четвертий, і навіть, але мабуть, не п'ятий заїзд в Чернівці. Ми дуже довго з тим містом запрягали. Чим буде відрізнятися сьогоднішній виступ від того, що було, ну, принаймні, там 20 січня? Ну, по великому рахунку, за атмосферою – нічим, за складом учасників – нічим, а програмою на 100% інша. Або, можливо, не на 100, а на 95. Просто ми сьогодні з хлопцями їдемо, вони кажуть, слухай, ну, типу, ми 5 років ішачили. Мало хто там з тих людей, які сьогодні прийдуть, пам'ятає нас 5 років тому, там, 4 роки тому, в тому «Егоїсті». Там так само були там 4 роки, 3 роки тому якісь класні мініатюри, які ми вже так засипали ґрунтом, поховали їх, бо вважаємо, там, ну, артисту теж щось приїдається. Я думаю так, що програма на 99% буде нова, якщо хтось з хлопців психане і захоче поставити щось в контексті на біс, то я перечити не буду, тому що ми в турі, тур – це така справа, коли сваритися не можна. Як правило, програма не універсальна на всі міста. Позаяк, з тих 40 концертів, де ми працюємо, десь приблизно 50 на 50 – дівчатки роблять селфі. Десь відсотків 50 на 50 міста, по яких ми вже достатньо часто гастролюємо, і міста, в яких ми або не були взагалі, або приїжджаємо другий раз. Відповідно, в ті міста, там Львівщина, Франківщина, Тернопільщина, там Рівненщина, де ми вже дуже часто виступали, ми привозимо матеріал за останні 3 місяці. І якщо брати, наприклад, Чернівці, то в Чернівцях так само буде показаний матеріал, який був написаний варіатами в січні, лютому, березні і квітні місяці цього року. За 3-4 місяці є можливість відібрати, ну, дуже сильну програму тривалістю в 2 години. І сьогодні, я сподіваюся, ми вас цього переконаємо. Минулого року дійсно там всі гроші, які варіати заробляли, ми віддавали на АТО. Ми передали за 2014 рік 1 000 000 гривень. Хтось скаже мало, хтось скаже багато. Я вважаю суттєво, тому що з 7,5 мільйонів, які я акумулював як волонтер минулого року на підтримку армії, 1 000 000 був варіатівський. Я тим пишаюся, мої хлопці великі молодці. Якщо поділити на кожного актора в тому шоу, то, як сказав наш Владзю, я сам зібрав більше, як Підволочиський район. І ми тим пишаємося, але нам то вилізло боком. Тому що коли ти розвиваєш якусь структуру, ти повинен в неї регулярно інвестувати якісь кошти. Минулого року я інвестував в варіати 0,0. І коли зараз лупанув долар, вирісли ціни на пальне, ми їздили раніше на гастролі трьома автомобілями. Джип, пікап для акторів це все і бус з декораціями. Коли я порахував, в яку цифру буде обходитися трансфер нас на гастролях, ну, ми зрозуміли просто, що ми в трубу вилетимо з такими затратами на пальне. Після того я просто там з власних коштів витягнув певну суму і придбав для варіати шоу-бус, який, дякувати Богу, є хороші друзі в Чернівцях. В Чернівцях довели до ладу. Відремонтували, зробили шумоізоляцію. Поставили крісла гарні, плазму вліпили, у нас дуже гарний бус. От, сьогодні там шестовічку міняють і вліплять нам такі гарні наклеєчки, зроблять. Вже зробили в Чернівцях варіати шоу. От, тому у нас такий ще пієтет до чернівців, нас тут дуже підтримують так, з боку хороші люди. Ми не маємо такого ресурсу, щоб дуже круто і семимильними кроками рухатися. В нас немає там крутого інвестора, в нас немає телеверсії на телебаченні, хоча цього року риторика телепродюсерів дуже сильно помінялася, і я навіть знаю чому, тому що прийняли закони, які забороняють закупівлю велетенської кількості контенту, виробленого в Російській Федерації. І те, про що ми, люди, які працюють на тебе не просто обличчями, а мозгами, ми там останніх N років криком кричали, давайте знімати щось наше, давайте знімати наше. Я там хотів дитяче шоу зробити. Дорога, невигадна, нерентабельна. Догралися до того, що всі дивилися «Курва мать» тою Україною кадети. Зараз ті кадети вилізли на сході боком.
то все, що зараз робиться на сході, то ваші кадети, мінти, сирти, спецнази русські і так далі. Ніхто свого не робив. А зараз нарешті взялися за голову. Почали дивитися, а що в нас є? А що в нас є в Україні такого, щоб зняти? Тому що вже не можемо мінти купляти, треба чимось ефір забити. Ну, будь ласка, добре, все, ми готові. Дасть Бог, може все буде добре, може на осінь на телек вийдемо. А як вийдемо на телек, о, тоді зразу порабощення міра. Ми будемо багаті, у нас будуть жінки, алкоголь і слава.